Медична реформа повинна продовжуватись через декілька причин, але головна серед них та, що люди хочуть медичної реформи в Україні. Є багато опитувань, кожне з яких показує, що зміни в медицині в пріоритеті серед українців. Найбільш останнє опитування, наприклад, взагалі поставило медичну реформу на друге місце після антикорупційної. За всього рік, який тривала медична реформа, в першому її етапі були зроблені такі речі, яких не було зроблено за багато-багато років до того. Починаючи від таких простих, здавалось би, речей, як можливість вибрати собі лікаря самостійно, чим скористалися більше 28 мільйонів людей, і закінчуючи тим, що сьогодні можна в свого сімейного лікаря отримати безоплатно, без того, щоб давати якісь 20-50 гривень лікарю, базовий набір послуг. З'явилися електронні рецепти, ними стали користуватися навіть пенсіонери, і за ними вони отримують у сімейного лікаря ліки для найбільш розповсюджених хронічних захворювань. В новій системі, там, де люди самі можуть їх вибирати, і кошти йдуть за пацієнтом, є можливість заробити достойну зарплатню і є можливість отримати винагороду за реально зроблену роботу. От тих лікарів, які мають велику кількість пацієнтів, які популярні, які вміють якісно лікувати, доходи зросли в кілька разів. І важливо те, що це не було просто підняттям зарплати під День медика або ще з якихось причин. Це система, яка створює можливості для заробітку. Є ще одна причина, чому реформа повинна продовжуватися. Лікарі-спеціалісти, лікарі, які працюють у лікарнях, в поліклініках, вони ще не там. І коли вони дивляться на сімейного лікаря, коли вони дивляться на всі зміни, які відбулись, я думаю, що в них виникає велике бажання, щоб також змінилося і їхнє життя.